Наступне повідомлення у продовження теми. Під час голосування за кандидатів у депутати по виборчому округу номер 69 були помічені багаточисленні порушення, тож одразу після виборів було вирішено провести перерахунок голосів. Про це заявляють у штабі одного з кандидатів у депутати по мажоритарному округу номер 69. Кандидат у депутати Едгар Токар зауважує, що прохання про перерахунок подали ще в понеділок о 4-й ранку. Однак члени комісії більшістю голосів це рішення не підтримали і лише через день перерахунок вирішили провести. Люди звертаються через Фейсбук, через месенджер, пишуть, надають нам багато відео, доказів, що вибори відбулись нечесно, несправедливо. Люди вже настроєні на справедливість, на чесні вибори. Перший ініціював перерахунок – це я і моя команда, мій юрист звернувся, довірена особа звернулася. І чим скоріше ми його почнемо, чим скоріше завершимо, то буде тим краще для всіх виборців нашого 69-го округу. І ми маємо показати, що вибори мають відбуватися чесно. Тим часом кандидат у депутати Віктор Балога на своїй сторінці у соцмережі Facebook повідомив. Кандидат від провладної партії не має жодного бажання в демократичний спосіб перевірити результати виборів, а тому вирішив зірвати цей процес. Хлопці не стали нічого вигадувати і пішли перевіреним шляхом – фабрикують кримінальні справи. В результаті, за заявою кандидата від «Слуги народу», суд за зверненням поліції дозволив вилучити списки виборців. Як результат, повний перерахунок голосів може бути зірвано. Виходить, що я, як переможець виборів, хочу підтвердити їх результат через повний перерахунок, а мій опонент, який їх програв, цей процес зриває. Переконаний, що будь-які інші способи підтвердити результат виборів, окрім як повний перерахунок голосів, мають на меті за будь-що продавити потрібний владі результат. Також кандидат від партії «Слуга народу» по 69-му округу центром у місті Мукачево Едгар Токар звернувся до Віктора Балоги. Він попросив діючого нардепа не хвилюватися з приводу перерахунку голосів. Адже все, на чому наполягає команда «Слуги народу», це перевірити списки виборців на дільницях, де голосів за Балогу виявилося більше, ніж зареєстрованих виборців. Про це Едгар Токар зазначив на своїй офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Шановний Вікторе Івановичу, не хвилюйтеся так сильно. Ніхто нічого не зриває. Все, що ми хочемо, це перевірити списки виборців, оскільки отримали інформацію від сільських голів, які стверджують, що такої кількості мешканців, що брала участь у виборах на окремих дільницях, де ви перемогли, фізично немає. Тому прошу вас не сіяти паніку серед людей, адже ми маємо усі законні підстави, аби отримати та перевірити списки голосуючих. Закарпаття досі пам'ятає явку в 96,77%. 7% під час референдуму 16 квітня 2000 року, яку організували за вашою вказівкою окремі особи. Я хочу, щоб ці часи назавжди лишились в минулому. Я вірю, що правда переможе. І з приходом молодих і чесних людей зміняться не лише підходи до ведення виборчої кампанії, а й до розбудови держави, повідомив Едгар Токар.